Друзі, привіт! З вами канал Мороз Лайф. Сьогодні вирішив прогулятися перед дощем. Така от у нас погода. Сьогодні в Чехії розповісти вам про наші реалії життя-буття в Чеській Республіці. Розповісти про те, що тут відбувається, чим живемо, чим дихаємо, так би мовити. Що нового? Хто підписаний на наш інстаграм, скажу, що мені вдалося здати на водійські права. Я отримав водійське посвідчення в чеській автошколі. Закінчив автошколу. Якраз закінчував, коли розпочалась війна в Україні. Було так тяжко. Але здобув таку маленьку перемогу. Було, так, знаєте, трошки ніякого на початку. Я взагалі ніколи не їздив на автомобілі в Україні. Досвіду взагалі не маю. А тут вирішив спробувати і вирішив покорити цю таку маленьку вершину, ділився цією інформацією в інстаграмі, розповідав про це, що вдалося мені це зробити. Так що, друзі, я тепер з водійськими правами, з водійським посвідченням, з чеським, але доки що без автомобіля. Тож, то вже буде наступний крок, який буду також обирати автомобіль, і вам це все буду також розказувати, так що будете це все бачити. Що взагалі відбувається в Чехії? Ну, дуже великий наплив біженців, вже більше 342 тисяч зареєстровано людей, які приїхали сюди. Чехію. Так, трошки відійшов далі, бо тут автомобіль викачує каналізацію, тож там досить шумно. На чому я зупинився? Зупинився на тому, що дуже багато приїхало біженців, дуже багато зареєстрованих. Зазвичай є питання з приводу роботи, з приводу житла. І зараз Чехія буде більш жорстокіше приймати біженців, тому що є така проблемка, багато прибуває циганів, ромів і тих ромів, які мають два паспорти, які мають український паспорт, які мають венгерський паспорт, угорський. І вони прибувають сюди для того, щоб отримати допомогу в 200 євро, 5 тисяч корун. Живуть вони на вокзалах, на залізничних, як правило. Їх нічого не влаштовує, ніяке житло. Вони, чехи, хочуть їх якось там розселити, допомогти, але вони не розуміють, звідки вони? Тому що ну, це якби такі махінації, які крутять, мутять, так сказати, так би мовити, ці цигани. Є така проблема. І їх там близько 200 чоловік знаходиться в місті Брно, а також в Празі. Це якби два великих таких залізничних вокзали, де вони там знаходяться і не хочуть нічого робити, ніде знаходитись, ніде жити, тільки отримати допомогу і собі тусуватися далі. Так що таке питання, і будуть жорстокіші відносини зі сторони Чехії, будуть дивитися про відмітки у паспорті, будуть дивитися, чи пересікали ці люди
український кордон. Це досить важливо. Тож така от зараз ситуація. Багато також людей повертається додому. І, ну, я не буду якби на цьому питанні так зупинятися досить детально, можна так сказати. Тому що багато хто приїхав, місяць тут знаходився в Чехії і повертався додому назад. В основному це Західна Україна, Львів, Житомир, з-під Києва, там центр, дехто там з Івано-Франківська і так далі. Це ці регіони, які... Це я беру зараз всю інформацію по своєму регіону, ту інформацію, яку я знаю 100%, ну, якби достовірно. Я не беру зараз всю Чехію, тому що я не маю такої змоги мати всю інформацію і казати за всіх. Я не хочу там сказати, що це погано чи це добре. Ну, люди приїхали, отримали допомоги, їх влаштували на роботу. Вони відпрацювали місяць, їх навчили, як там робити якісь операції на тих же заводах, а потім вони різко позвільнялися. Тобто, добре це чи погано, я не буду судити. Але скажу вам так, що чехам це не подобається. Не подобається в якому сенсі? Тому що витрачається дуже багато енергії, витрачається дуже багато часу, аби навчити людей, аби прихистити, аби дати безкоштовне житло. І деякі люди, вже повторюсь, не перший раз, а якби трошки нагліють і кажуть, що вони от хочуть, щоб там було їм безкоштовно, щоб там було їм безкоштовно, щоб там їм дали безкоштовний проїзд і так далі. До речі, про безкоштовний проїзд одразу вам скажу, що зараз всі, хто прибуває з України, з відміткою мають 5 днів лише безкоштовного проїзду по Чехії, а далі платіть гроші. Тобто така от ситуація. І сказати, що це добре, це погано, я не буду якби це коментувати. Я думаю, кожен сам може це відкоментувати. Кожен має свою думку з цього приводу. Але я так скажу, є люди, які трошки нагліють, трошки забувають, який час вони потрапили, в якому часі вони знаходяться. Є такі люди, які навіть не бачили взагалі цієї війни і не чули жодного пострілу, вибуху і так далі. Але приїжджають і тут в Чехії починають розказувати, які вони бідні, як вони тікали в перший день війни. Є і такі, на жаль. Тобто, ну, по таким людям, просто які так себе ведуть, оцінюють нас всіх і міняється, я вам так скажу, відношення до тих українців, які тут вже проживають більше там 2-3 років і так далі. Це є не дуже добре. З боку тих людей, які приїхали, забрали, так сказати, всю допомогу і поїхали. До речі, про допомогу. Зараз теж в Чехії вводиться допомога для тих сімей, для чеських сімей. І для всіх, хто проживає в Чехії, має довгодобий побут, тривалий побут і так далі. Тобто ВНЖ, ПМЖ. Ввели допомогу, єдину допомогу в 5000 корун на дітей, для тих сімей, хто за один рік заробляє менше мільйону корун. В сумі менше мільйону корун має допомогу в 5000 корун на дітей. Я цей закон, чесно, не дивився так досконало, тому що я не буду ніякої допомоги просити. Я заробляю менше цієї суми і разом з дружиною менше заробляю, звичайно.
І мені там деякі знайомі задавали питання, будеш ти оформляти цю допомогу? Я кажу, що ні, я не буду це оформляти. Я маю достатню зарплату, я не хочу просити ніяких допомог ні в Україні, ні в Чехії, ніде. Тому що ці допомоги, це якби, ну, також вони мають таке відношення на подальшому розвитку, на подальшій, так сказати, інтеграції, отримання різних перебувань, того ж тривалого побуту, того ж громадянства, якщо ми до цього доростимо. От. Так що ми не хочемо цим займатися і не будемо цим займатися. Тож, якщо там будуть питання, де це, що це, як це, читайте самі закони, гугліть в інтернеті, я в цьому питанні вам допомагати не буду і я не хочу просто цим займатися, якщо чесно. Що ще нового? Продовжуємо збори для наших хлопців, дуже багато запитів приходить про допомогу на передову. Звичайно, це дивно звучить, що хлопці просять якийсь там список речей. Хотілося б, щоб все це якось швидше реалізовувалося і давалося нашою державою, але є проблема. Проблема в цьому полягає в тому, що хлопці, які боронять зараз східний напрямок, це Харків, Харківська область, які йдуть зараз в наступ, потребують допомоги. І ми їм допомагаємо, ми звітуємо в інстаграмі, звітуємо також на сторінках Ютуба. Хто бачив, то останній закуп ми зробили на наколінники та на лакітники. 20 комплектів купили, потратили 10 тисяч корун. Все, я вам так скажу, дуже швидко дорожає. Якщо ти приходив, купляв за однією ціною, то через тиждень, через два ти приходиш і купуєш вже за другою ціною. І це, на жаль, не досить радує те, що так ціни міняються. І ну, всі розуміють, що на цьому це їхній зараз шанс заробити гроші на війні. Якби. Ну а також я розумію, що вони цей товар, може, він не лежав роками, можливо, ніхто не, цим не, якби, ніхто не цікавився, а тут зненацька всі погнали, давайте нам то-то-то. І великі суми, просто великі партії забираються тих же бронежилетів, всього, чого тільки можна. Зараз проблема є навіть в Чехії з тими ж бронежилетами, з тими касками. Це от, взагалі, такий, взагалі такий товар, який дуже тяжко знайти. А також, ну, каски, я думав, що взагалі не буде ніяких проблем, але виявилося все набагато складніше. Так що такі от, друзі, ситуації. Ну і звертаючись знову ж таки до біженців, які себе тут вже одвикли, так сказати, від української реальності. Ну і поводять себе не дуже добре. Це наболівше питання, яке завжди буде актуальним, як вони себе тут ведуть. Все дуже просто. Це п'янки, гулянки, шашлички і так далі. Але одне діло, коли ти себе ведеш, не то, що там тихенько, ну піди там собі пожарь ті шашлики, попий там собі, я не знаю, там, що хочеш, там можеш пити любий вид алкоголю. Але ж смітити, вибачте, срати там, де ти відпочиваєш, ну, я не знаю. І дуже
погано бачити, коли ми там підписані на одну групу нашого міста, де люди публікують, чехи публікують цю інформацію і показують, як гуляють. Вони все бачать. Та ми також все це бачимо, і я вам скажу, неодноразово бачив, як наші ж люди з нашими піснями танцювали, гуляли, відпочивали. А на наступний ранок йшов на роботу, дивлюсь через цей парк, а там просто страшне, що твориться. А біля них відпочивали чехи. Все чистенько. Я хотів спочатку якби сфоткати все це, показати, ну потім думаю, не буду цим займатися. Це якби, ну, чесно, соромно. Соромно за таких людей, які не розуміють, що відбувається на самому ділі. Ну, це вже діло кожного, як кажуть. Так що, друзі, така от ситуація, такі от реалії. Розказуйте також, що у вас відбувається в ваших регіонах. Дуже цікаво почитати, дізнатися, як у вас справи. Тим паче, в нас вже велика сім'я на нашому каналі, вже більше 11 тисяч підписників. Так що чекаю на ваші коментарі, чекаю на вашу думку. Для тих людей, хто ще не підписався на наш канал, підписуємося. Ставимо свої лайкосики. Ну і побачимося вже в наступних випусках. Всім удачі. Пока.